Вже 12-й рік поспіль шанувальників птаха миру запрошують в останню суботу листопада до містечка Новий Буг. Там міжрегіональний клуб голубівників «Політ» проводить виставку «Ярмарок голубів». Захід давно став подією міжнародного масштабу. І в центрі уваги, звісно, птах миколаївської породи, відомий у світі своїми унікальними льотними якостями. Хоча, крім голубів, на виставці ярмарку завжди багато іншої живності – різноманітні пташки, кролі та всілякі свійські тварини. Тож, задоволення тут отримують не лише професійні селекціонери, а всі відвідувачі. Виставка «Ярмарок» 26 листопада відбудеться традиційно в центрі Нового Бугу, в парку біля ранкового ринку. Початок о 9-й годині.